Вітаю вас, дорогі друзі. Ви знаєте, я дуже тішуся з того, що мені довелося жити у 21 столітті. Столітті високих технологій, до яких можна ставитись по-різному, але для людини, яка спрагла до знань, це насправді епоха чогось нового. Ми можемо ось тут, зараз, проводячи звичайну розмову із моїми колегами, надіятись на те, що тисячі і тисячі людей будуть також долучені до цього діалогу. Ви не глядачі, ви учасники нашої з вами розмови в курсі телепередач «Таємниці богослужіння». Сьогодні ми говоримо із Єрмінахом Рафаїлом, викладачем Київської духовної академії та семінарії. Це вперше ми зустрічаємося і радий відкривати для себе нових знайомих, нових спеціалістів, експертів в цій царині. Отже, сьогодні говоримо про завершення літургії, про причастя святих таїн священнослужителями та маріанами. Врешті-решт, ми наближаємося вже впритул до того, заради чого і була звершена літургія. Отче. Я всіх вітаю. І насправді, коли ми говоримо про центр Євхаристії, центр літургії, то слова, які проголошує священник, святая святим, після цього хор співає «Єдин свят, єдин Господь». І в цьому виражається повнота і основа церкви. Бо, напевне, найкраще визначення церкви – це те визначення, яке дав ще апостол Павло, говорячи, що церква – це тіло Христове. І саме коли ми причащаємося тіла Христового, і в самому тілі Христовому проявляється ця єдність. І саме цю єдність і проголошує народ через хор, через спів, говорячи, що єдин свят, єдин Господь Ісус Христос. Ця єдність, вона завжди виражалася в церкві дуже по-особливому. Якщо ми згадаємо, наприклад, перше століття, один з найдавніших текстів, які є у нас зараз, християнських текстів, це Дідахе. В ньому одна з молитв, яка і передує причастю, в ній є такі слова, що як цей хліб, який був зібраний з зерен пшениці, потім перемелений і став єдиним, так і причастя наше є єдиним, яке ми возносимо до Господа і являємося Його частиною, частиною тіла Христового, частиною церкви. Дуже часто люди намагаються дати якесь визначення церкви. Але, як я вже казав, найкраще визначення – це тіла Христового. Бо якщо ми будемо говорити, що церква – це храми, споруди, чи церква – це якийсь клуб за інтересами, то це ми нічого не скажемо про церкву. Бо церква – це тіло Христове. І ця єдність завжди виражалася навіть в тому, що причастя, якого ми доєднуємося кожного разу на Євхаристії, воно поза часом, воно поза простором. Адже визначення церкви, яке є в нас в символі віри, воно також і може бути причетне до тіла Христового. Єдина свята соборна апостольська церква. Ця єдність виражається в причасті. Ця святість виражається в причасті. І апостоличність виражається в причасті. Що це означає? Що церква завжди говорила, що апостоличність, тобто апостольське приємство, це є, ну, такий лакмусовий папірець, за допомогою якого ми визначаємо, чи дійсно в церкві знову і знову звершується Тайна Вечеря. Чи дійсно в церкві знову і знову ми долучаємося до Боговтілення. Реально долучаємося. І про це неодноразово казали святі отці, починаючи з першого століття. Наприклад, Ігнатій Богоносець для того, щоб сказати, що ми дійсно віримо в те, що Христос постраждав, і постраждав реально, дійсно, він говорив, що ми перечищаємося саме тіла і крові Христових. Ми долучаємося до Христа, до Його хресних страждань, до Його воскресіння, до вознесіння Його людської природи до
правиці Бога Отця. Отже, в той момент, коли хор завершує цей такий фундаментальний момент, виспівуючи богослужбовими текстами і зазначаючи про єдність Господа нашого і готує нас до причастя в тих тайн, що робить в цю хвилину священнослужитель, священнослужителі у вівтарі? Дійсно, в цей момент диякон ще знаходиться перед царськими вратами. І він заходить. Коли він заходить, одразу говорить: «Роздробі, владико, святий». Ну, хоч хтось дав мені відповідь. Я ще попередньому нашому експерту задавав то запитання. Він так обережно пройшов, мабуть, знаючи від вас, що це ваша тема. Тому що я задавав запитання, що ж там саме робить диякон. Тому що людям цікаво, чому саме диякон таким швидким темпом біжить потім у вівтар, щоб щось там встигнути. Ось, для цього він і біжить. Так, саме для цього. Він, коли заходить, перша його дія, він має зробити певний діалог з священником. Він говорить: «Роздробі, владико, святий хліб». І священник починає роздробляти святий агнець на чотири частини, проголошуючи такі слова: «Роздробляється і розділяється агнець Божий, роздробляємий і нерозділяємий». І в цьому, в цих словах виражається парадокс. Парадокс в тому, що є агнець, який зараз розділяється. Да? Ми бачимо, видимо це розділення, ці чотири частини, які зараз знаходяться на дискусії. Але священник говорить, що цей агнець являється і нерозділяємим. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що Євхаристії багато. І насправді кожного дня Євхаристія звершується на всіх континентах, у всіх куточках світу, у всіх народах. Але ця Євхаристія одна єдина. І людина, яка причащається Євхаристії в Африці, і людина, яка причащається Євхаристії в Україні, це один і той же Христос. Одне і те ж саме тіло Христове. Тіло Христове, якого ми причащаємося. Про це говорили святі отці неодноразово. І в цьому також проявляється єдність церкви, єдність в тілі Христовому. Цей парадокс, він дуже часто незрозумілий людині, яке просто починає своє служіння в церкві. Або просто приходить до храму, і людина, якщо почує ці слова, в неї виникає дуже багато питань. Але насправді цих питань в людини церковної нема. Чому? Бо дійсно ми віримо в те, що Христос на Тайній вечері дав нам установку, що ми маємо причащатись Його тіла і крові. І установку дав кому? Апостолам. Ці апостоли одразу після цього будуть ходити по всьому світу, по всій Римській імперії. І будуть робити це в згадку про Його страждання, в згадку про Його хресну смерть. І звершуючи цю Євхаристію в різних куточках світу, вони будуть єдині. Вони будуть єдині, як цей парадокс. Ну, насправді, ми ж не можемо ні додати щось до Господа, ні відняти. І це така якась очевидна істина для того, хто пізнав колись єдиного справжнього Бога. Так? І навіть продовження те, про яке ви так ще поки змовчили, так? «Всегда я дома і ніколи же ждіваємо, но причащаюся і священню». Насправді, ми розуміємо, що благодать Господь дає щедрою рукою і себе також роздає щедро, і це ми з вами відчуваємо під час цих священнодійств. Так, звичайно. До того ж, якщо ми говоримо про «всегда я дома і ніколи же ждіваємо», наприклад, Ніколай Кавасіла зазначає, що тут ми розуміємо щедрість благодаті Божої, яка починається з самого початку створення світу. З самого початку створення світу ми бачимо, що Бог робить для людини все. І для нього, звичайно, є простою річчю давати для людей неісякаємоє блага, як говориться в одній з молитв. І цих неісякаємих благ ми дійсно причащаємось. Які далі дії священника і диякона у вівтарі? Після того, як священник розділяє агнець,
Діякон просить в нього благословіння на теплоту. Благослови, Владико, теплоту. Священник говорить, благословляється теплота святих твоїх, і діякон вливає теплоту. Що ж таке теплота? Насправді це дуже цікаве питання, бо якщо ми говоримо про різні літургії, літургії візантійського типу, невізантійського типу, то теплоти в невізантійських літургій нема. І навіть одного часу виникло питання між преподобним Нікітою Стіфатом та армянами з того приводу, що вони не використовували теплоту і облічали в цьому всіх, хто звершував візантійську літургію. Так от Нікіта Стіфат, відповідаючи на це, говорить декілька моментів, чому саме ми використовуємо теплоту. По-перше, теплота – це дія Святого Духу. Яким чином? Тим, що теплота робить кров, яка є холодною, точніше вино, яке є холодним, вона робить його живим за допомогою того, що воно стає теплішим або гарячішим. І, звичайно, з іншого боку, це показує нам, якщо ми причащаємося дійсно крові Христової, то вона є гарячою. І навіть більше того, Нікіта Стіфат, коли говорить про теплоту, то він зазначає, що під час хресних страждань, коли з Христового ребра потекли кров і вода, то ця кров була гарячою. Дійсно, бо в людині... Бо вона в людині така. Бо в людині кров, звичайно, має температуру 36 градусів, більш-менш. І, звичайно, вона була гарячою. Нікіта Стіфат далі говорить про те, що ця кров в тілі Христовому, вона не застигала аж до моменту, коли це тіло було поєднане з душею, і ми знаємо, що сталося Воскресіння. Тобто до самого моменту Воскресіння тіло не застигало і кров в тілі не застигала. Про що він говорить, що це також символ життєдайної сили, яка була в тілі Христовому. І ці два моменти. Перший момент – це те, що все животворить Святий Дух. І теплота – це є символ життєдайності Святого Духу. І, звичайно, момент того, що кров має бути гарячою, звичайної температури тіла. І після цього священник, я пам'ятаю цей трепет мого першого такого богослужіння, коли я сам мав взяти частинку із Агнця, із відбитком слів Ісус, і погрузити її в кров, в чашу. Скажіть, отче, як виникала ця практика, що ми все-таки погружаємо туди частинку і так само причащаємо людей пізніше, а не вкушаємо окремо плоть та кров Христову? Все-таки, що ми готуємося до прийняття святих дарів саме з чаші? По-перше, якщо ми говоримо про ісполнення Духа Святого, тобто, коли священник погружає одну з частин тіла, частину Ісус, в чашу, для того, щоб виникло поєднання, поєднання і тіла, і крові. Більшість літургістів, більшість святих отців говорять про це так, що це є символом Воскресіння. Чому? Бо до цього агнець і чаша символізували роз'єднання душі та тіла. Догматично ми знаємо і віримо в те, що коли після хресних страждань і смерті тіло і душа у Христа роз'єдналися. Душа пішла до аду, а тіло залишалося, тіло погребали, і воно залишалося прикрите каменем до певного часу. І ось саме поєднання в ісполненні Духа Святого тіла та крові символізує для нас символ Воскресіння. Насправді, коли ми роздумовуємо про літургію, коли ми
думаємо про літургію, то з самого першого моменту, з проскомідії, і до самих останніх моментів – це розвертання діла нашого спасіння, боговтілення від народження до воскресіння і вознесіння. І тому, звичайно, є момент в літургії, який символічно означає воскресіння. Точніше, навіть сам той момент, коли тіло і душа знову воз'єдналися, і тіло Христове воскресло заради нашого спасіння. Дуже дякую вам, Отче, за той час, який ви нам приділили, і в першу чергу приділили увагу вашим парафіянам, тому що ми ставимось до всіх людей, які дивляться наше відео, як до наших таких собі парафіян на віддалі. Такий нині світ, я от як публічний священник, мені доводиться спілкуватися з людьми на відстані постійно через різні соцмережі, через месенджери. І дуже приємно, що наш сьогоднішній сюжет, я переконаний, послужить просвітництву наших вірян, тих людей, які щиро люблять літургію. Отже, ми не встигли про все поговорити з отцем Рафаїлом. Нам доведеться розбити цей сюжет, розбити цю тему завершення літургії на два блоки. Зустрінемось з вами згодом.